Все сталося у селі Богдашів. Хлопець прийшов у гості до свого друга, онука пенсіонерки. Бабця у той момент спала. Прокинувшись від стороннього шуму, жінка вийшла зі своєї кімнати на коридор, де внук з гостем курили. Між ними виникла словесна перепалка із взаємними образами. Пенсіонерка, яка була на підпитку, схопила кухонний ніж та нанесла неповнолітньому один удар в область верхньої частини правої лопатки. Хлопця госпіталізували у Здолбунівську центральну районну лікарню. Він перебуває у хірургічному відділенні. Загрози для його життя немає. За даним фактом, міліціонери відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Пенсіонерці загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років.